Апатія та втома – супутники тривалих карантинних обмежень. Люди все менше хваляться досягненнями онлайн і все більше скаржаться на те, що не вистачає енергії, немає настрою та вже хочеться на роботу. В особливо складній ситуації опинилися актори. Традиційний театральний сезон скоро закінчиться, а творчий потенціал залишається невитраченим. Кому вподобайки замінюють аплодисменти – дивіться далі. Дніпровський муніципальний театр «Віримо» карантинити почав разом з усіма 12 березня. Хто за ким більше сумує, актори за публікою чи навпаки, будемо вимірювати гучністю оплесків, розміром букетів і кількістю проданих квитків. Потім, а поки що, ласкаво просимо в Інстаграм. У профілі театру можна стати учасником бліц-інтерв'ю з акторами та режисерами, послухати, як співає Тимофій Тарковський. Бабушка вяжет носкиня путевому внуку. Папа с работы картошки несет килограмм. Внук догрызает гранит, проклиная науку. Побачити, як танцює Яна Мінусян. І долучитися до читальні. Приводом відкрити нову рубрику став Всесвітній день поезії 21 березня. Актори почали читати улюблені вірші, знімати їх на відео і викладати в Інстаграм. Аристарх Домінікович Гранд-Скубік, знаходясь на карантині, читає басню Ніколая Ердмана «Верблюд». І ігольне ушко. Потім був Всесвітній день театру 27 березня, і традиція мала продовження. Власне, так і планували, адже немає приводу не ділитися мистецтвом з глядачами, хоча б у такий дещо спотворений спосіб. Зворотній зв'язок, вподобайки і коментарі. Але цього акторам замало. Просять і глядачів читати, записувати і ділитися, адже творчості зайвої не буває. Не дай мне Бог сойти с ума. Нет, легче посох и с ума. Нет, легче труд и глад. Не то, чтоб разумом моим я дорожил, не то, чтоб с ним расстаться был не рад. Червоні черепиці, оранжеві коти, а я біжу по східцях от сонця золотих. Я трішечки дитина, а трішечки вже ні. Столичний дикий театр паніці протиставляє планування і щедрість. На сайті докладно розписали, яку виставу, на яку дату попередньо перенесено. А на Фейсбуку нагадали, де подивитися спектаклі онлайн. Безкоштовно і коли завгодно. В Ютубі точно є записи 7 вистав. Український актор театру, кіно і дубляжу Андрій Федінчик та його дружина, актриса Наталка Денисенко, вимушений прості, обігрують кожен по-своєму. Чоловік веде своєрідний відео-щоденник карантину. А жінка читає поезії. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Разом вони чекають виходу другого сезону серіалу, який зробить їх кінородиною. Наталя та Андрій у шлюбі 4 роки, але пару закоханих зіграли вперше.